Дякуємо сестрам за їх служіння Богу, за любов і відданість нашим діткам. І просимо, щоб ти був джерелом вічного життя для їх душ. Забувай по-польськи. По-італіянськи кажіть. Будемо молитися за вас і пам'ятаємо своїх молитв, особливо за родини. Бачимо, що родини туди розростаються, вони молоді родини. І є багато праці, звичайно, в родинах. Дякуємо вас, вам теж за вашу молитву. Там на кінці можна буде взяти молитву, там де роздадуть нашої засновниці. За заступництвом її теж можна молитися, треба молитися за наші родини, за всіх.